імпровізації рахують? Так. 25. 5, 4. 3, 2, 1. Імпро. Прекрасно. Наша перша гра – це фірмова гра матриганівців. Називається вона «Гайде-гайде». Ключ. На. Дівчино, котра сидить у студії, дивиться зараз на мене, тому що я звернувся. Скажіть мені, будь ласка, яка перша книжка, яку ви пам'ятаєте? Перша, найперша. Добре. Наша пісня буде називатися «Хата в лісі». І каже мені, ей, слухай, давай посадим тут ліс, щоб ми це все не нюхали. О, гайде, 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 гоу. О, гайде, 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 гоу. Прийшли тут бобри. І кажуть, ей, ти, давай рвати нагрід за ліс. Все порвати в шматки. О, гайде, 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 гоу. О, гайде, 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 гоу. І тут все порубали. І лишилася тільки хата, яку ми тільки що придумали. Вона така проклята. О, гайде, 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 гоу. О, гайде, гайде. Із персонажів, які будуть у нас на сцені, буде по одному його власному слову ключу. Ключ слова буде мати. От. Якщо ця людина почує це слово, ну або сама скаже, то вона має змінити своє становище. Тобто, якщо вона була на сцені, вона опиняється поза сценою, якщо була поза сценою, опиняється на сцені. Є питання? Нема питань. Добре. Значить, нам треба ключі порозливати. Нам потрібно ключі. Довільні слова, будь ласка. Вигукуйте просто. Класно! А тепер по черзі. Комар. Я комар. Я комар. Далі. Покемон. Хто? Покемон. Покемон. Вишиванка. Покемон. Вишиванка. Труси банан. Одночинив. Труси банан. Труси банан! Я чув труси банан! Мене такі були, але сьогодні. Добре, ще одне слово якесь. Мандаринка. Мандаринка, в мене буде мандаринка. Ще одне. Бідося. Бідося. Давайте ми всі повторимо свої слова. Вишиванка. Покемон. Комар. Труси банани. Бідося. Мандаринка. Я. Ти. Добре, і тепер нам потрібен ключ для цієї гри. Вугільна шахта. Вугільна шахта. Я все працюю. Добре, вугільна шахта. Як ми починаємо? 5, 4, 3, 2, 1, імпро!
Я їбав це в рот все. Так, так, кажи, кажи, що? Ельвіра, вибач, в мене галюцинації були. Я хотів тобі набрати і... Я? Кого хуя? І що ти хотів сказати? Ельвіра, я їду мозгом. Я не витримую цього. Зупинись! Мить! Ти поговори з Ельвірою, будь ласка. Я тебе прошу, не йди нікуди. Я йду! Але не зараз! Ельвіра, я зустрів людину одну. Я йду, я не йду. Я не розумію, що я хочу робити. Тут ця шахта така складна. Вона зводить з розуму. Я йду. Ні, не йду. Встань, стуй, сядь. Коли ти прийшов сюди, тут було так темно, як зараз? Було темно. І ти прийшов. Моє серденько зігрілось. Я відчув, що ти мій покемон. Що за неподобство на моїй шахті? Ти хто такий? Я його тут перший раз бачу. Я йду звідси! А ні, не йду! Стояти! Я його не знаю. В'ячеслав, третій раз. Я хочу знати, хто це. Зять, стунь. Держи мені. Я не знав. Ти не знав, а я знав по-твоєму. Зять, стунь. Заткнись. Я тут головний. Що за люди пішли? Що за люди пішли? Це одна людина пішла. Ти ідіот, скільки ти п'єш? Та вже люди мерещаться. Він один там був. Я п'ю 1.5 літра Моршинської в день, як перепланом не сказала. Тримайте води. Я піду ще за одною. Але ти дзвонив Ельвірі? Так. І що вона? Вона мені сказала, що не знає, хто тут бігає. І дура вона! Чому тут так темно? Може ви мені поясните, чому? Звичайно, хто тобі пояснить, якщо не я? Може, якби хтось мені пояснив, чому тут так темно, можливо, би мої справи пішли вверх. А може, ти не будеш кидати так воду, яку тобі дав цей чоловік? Вона дешева. Добре, слухай, в мене є одна думка. Коли я прийшов сюди, тут не було так темно. А потім прийшов він, і стало темно, і він зігрів твоє серденько. Це я пам'ятаю дуже добре. Якось... Я розберусь. Коротше, мені здається, що він покемон цієї шати. А я полюю на покемоні. Бо я покемонолог. Купав дзюру в магазин трусів з бананами. Мені потрібен кузов. Добрий вечір, у нас тут є різні труси, будь ласка, виберіть собі. Добрий день. З ким тебе постійно говорить? А якщо вас цікавить, можливо, у нас є новий асортимент, гляньте, будь ласка. Не подобається? Я бас. Як ти тут сам, в темноті? Бачу, тут торга, торгу нема в тебе в шахті. Вже вся підлога мокра, ми Моршинською порозливали. О, Боже, я справний. Слухай, знаєш, що я люблю? Я люблю на обід їсти. Зараз чекай. Обідня година. Я люблю їсти салат вишиванка. Може, в тебе є? Ти ж... Живі люди, справжні. Це гном. Чи не гном? Ти хто? На кого ти схожий? Так, 28 зубів. Гарно. І я думаю, що він шпинів. О, цей стерв'ятник знову прийшов. Зачекай. Цей стерв'ятник знову тут. Стерв'ятник. Я не дотягнуся до холодильника, який 3 метри там. Дістань! Олів'є вишиванку! Я тебе тут чекаю! Я хочу теж. Я тебе тут чекаю! Може, знову хочете труси з бананами? Гарний вибір. Дайте, будь ласка. Все, я все продав. Ех, вони з покемонами, а не з бананами! Ах, ти ж, тік від мене. Не може бути цілий холодильник Моршинський?
В морозилці морчинська в холодильник вишиванка. Наша нам чертів вишиванка. Тому що приходили люди, які мають попит. Попит? І... Це може сіна вони мають? Тіпл мають. Дурня це все. Чувачі, я виграв. Скільки комарів? Ми закінчуємо цю сцену. Дві решітки. Наступна гра буде називатися «Дві репліки». Будь ласка, мені потрібно... Добрий людей. Я хочу теж. Добрий, тоді я ще третій. Ти говориш, ти говориш. Добре, я говорю. Отож, ця гра надзвичайно складна, особливо, винятково. Її суть полягає в наступному. Ці двоє панов мають право говорити лише по дві фрази. І зараз ми визначимо, які це саме фрази будуть. Можете сказати мені якісь дуже такі загальні фрази? Я не буду. Як що? Я не буду. Хто? Де двоє на сцені? Хто? От ти будеш «Ні, не буду». Завтра Миколая. Завтра, добре. Завтра Миколая. А тепер одну фразу, яка буде звучати як заклик до дії. Типу, а давайте, або щось таке. Вдягни шапку. Що? Вдягни шапку. Вдягни шапку. Добре. І ще один, де буде фігурувати якийсь предмет. Знімиша. Дай мою мандарину. Нормально. А в тебе буде знімиша. Повтори ще раз свої фрази. Ні, не буду. І зніми шапку. В тебе? Вдягни шапку. І? Завтра Миколая. Удачі. Тепер нам потрібен ключ для того, що тут буде відбуватися. В жіночому туалеті. Червона шапочка в жіночому туалеті. Ти попередиш. Такі бусинки. Червона шапочка. Просто в жіночому туалеті. Як ми починаємо? 5, 4, 3, 2, 1, Дніпро! Шапку завтра Миколая. Мужчина, я перепрошую, це жіночий туалет. Будь ласка, вийдіть звідси. Я попрошу вас, вийти звідси, будь ласка. І чому ви мені дали свою шапку? Завтра Миколая! Миколая! Я знаю, що завтра Миколая. Ви мені ще скажіть, що скоро Новий рік. Це дуже корисна інформація. Дивни шапку. Мужчина. Та як ви... Фу! Та що ви робите? Так... Ну та ось же унітаз, що ж ви... Мужчина, я викличу міліцію. Дягніть, будь ласка, свою шапку назад. Я викличу міліцію зараз. Якщо ви не підете, звідси геть. Я буду розцінювати це... Не буду. Зніми шапку. Завтра Миколай. Вдягни шапку. Вдягни шапку і завтра. Ні, не буду. Бачите, шановний, ось для таких якось вона, оце приміщення створене. Вдягни шапку. Та що ви собі дозволяєте, я не розумію. Завтра Миколая. Завтра Миколая?
Завтра Миколая. Тобто її? Завтра ж Миколая. Завтра ж Миколая, ні? Ну, Миколая, о. Знаєте, що я думаю? Вдягни шапку. Я ту шапку вдягну, але таке ставлення до мене мені не подобається. Те, що я прибиральниця, не означає, що я не маю права в туалеті, де я прибираю, сходити в туалет. Завтра Миколай. Я там митися не буду. Я... Завтра Миколай. Вдягни шапку. Давайте так. Завтра Миколая. Миколая вже сьогодні. Миколая вже сьогодні. Що ж ви заставляєте мене? Ай, ну вас. Знаєте, що я... Ось я про це думаю. Ось на тобі. Ось на тобі. На, видягни свою шапку. Страждай. І йди до цієї от панянки. Завтра Миколая. І все! Добре, нарешті. Дякую, мені її дозволили це зробити. На початку вистави... Ти все скеруєш? Весь процес? Так, це я скерую. Весь процес. Івент спочатку вас питав, які ви знаєте кричалки Матригану. І хтось тут кричав, які ви знаєте кричалки Матригану. Давайте згадаємо з попередніх наших двох виступів, ми вивчили якісь нові кричалочки. Матриганчик де в Європу? Може там хтось знає? Це Матриганчик є Жотепі, Матриганчик Молодець. О, це класна кричалочка, всі згадали собі в голові. Цей бананчик є жовтенький, Матриганчик молоденький, всі пам'ятали. Але банані ми сьогодні вам не дали. Тому цієї кричалки не буде. Але в нас була друга кричалка минулого разу, коли нам було 3 роки. І що ми кричали, може хтось пам'ятає? Ні, не йде він в Європу, він ще в Європі. Цей бананчик є Європу. Так, правильно. Це бананчик є Європу, Матриганчик 3 роки. Добре. Але також бананчики нема, і нам вже сьогодні не 3 роки, нам вже більше років, ми вже сьогодні також з цієї пісні співати не будемо. Але! У нас є ніч на Миколая. Ніч на Миколая. Дуже гарна ніч. І чого ви думаєте, є нічний в нас ларьок? Чого ви думаєте, Миколай, звідки думаєте, вам подарунки приносить? Нічного ларька. І тому ми, власне, сьогодні, якби з натяком, придумали, що сьогодні у нас ніч на Миколая і нічний ларьок. І це все ми придумали тільки що, насправді. І цього ми не придумали. Але в нас є Миколай, і сьогодні виступає перед вами Матриган, і для вас в мене є нова кричалка, яка звучить таким чином. Ви всі в дитинстві чули дуже гарну пісеньку. Ой, хто-хто любить. Але замість ставимо слово Матриган. Всі люблять, давайте, ми трошки як діти в першому класі. А, дивіться, і губа і зараз, так як ніч на Миколая, і в нас якби з нічного ларька теж ми щось виносимо для вас. Зараз ми, поки що ще ні, я скажу коли. Коли ми, як в першому класі, тако, починаємо співати. Ой, хто-хто Матригана любить, ой, хто-хто Матригану служить, тому святий Матриган. На всякий час помагай, Матриган, Матриган. Давайте ще раз, всі вже знають слова. Ой, хто-хто Матригана любить, ой, хто-хто Матригану служить, тому святий Матриган. Матриган, Матриган, Матриган. Отримуєте подарунки, співаємо ще раз. Ой, хто-хто
По черзі не будемо далеко ходити. Єрема, наприклад, буде ким. Привет, життя! Кіна ж буде... Чекайте. Заспокойся! Заспокойся! Будемо зараз давати такі емоції, знаєте, там, наприклад, весело, сумно, там, біль, екстаз. Біль, екстаз? Біль, екстаз. Добре, то давайте нагадаємо, Єрема ще раз. Біль. Євген. Натхнення. Прошу? Натхнення. Апатія. Відраза. О, класно. На Миколая. Апатична відраза. Добре. І ростик. Грайливість. Грайливість. І ще мені її теж скажіть щось. Агресія. Агресія, добре. 5, 4, 3, 2, 1. Імпро! Секундочку, я ще... Вибач. Зараз ще раз порахуємо, але просто такий от цікавий факт. Я тут подумав, дивіться, ті, хто заслуговували, тобто хороші діти, їм Миколай приносив подарунки, правильно? А ті, хто робив погані речі, тобто нечемні діти, їм Миколай приносив різки. Відповідно, питання, якими були діти, яким нічого не приносив? Тобто це були діти, які нічого не робили. Це ліниві діти, які нічого не робили. Це просто такий цікавий момент. Як ми починаємо? 5, 4, 3, 2, 1, імпро! Поганий я, Боже мій! Зроблю дюрку в асфальті. Замри! Бобщички! Та ти ж вилитий статуя! Я з тебе таку славу зроблю! Ти ж оце зі своїми знищеннями речей, тихіше грай! Ти ж цими знищеннями речей просто таке чудо! Саме так і було, мама так і казала з роддому. Ти будеш той самий, який буде робити дзюрки по цілому Львову. А всі будуть люди думати, що це погода. Я тебе у вік
віковічню. Я зроблю так, що кожна дитина, кожна родина і кожна батьківщина в світі знатиме оце обличчя. О, будь ласка, це було би дуже файно. Як ти хочеш, фарби, камінь, знай що, в чому тебе увіковічнити? Не така вже велика дирка. Постараєшся краще. Взагалі-то нам байдуже на те, що ти говориш. Ти хочеш з цього статтю робити? Ти а ви, що таке? Це не грецький ніс, не якийсь... Ні, чуть-чуть. Ах, не так. Іди в сраку. А я вже тут, біля твоєї дірки. Душе. Послухай, ти думаєш, нам є діло до того, що ти говориш? Ну, серйозно. Я знав твою маму. Вона була така сама, така, як і ти. Ніяка. І я теж ніякий. Та не говори так. І не... А що ти? Та на що так казав? Це я, ваш вчитель з урбаністики. Я зібрав вас сьогодні на цей урок, щоб ви дізнали, що таке пропорційні дири. Ти такий класний. Це ти, Євген? Ти зараз... Так, зупинилися всі! Зупинилися, цей стежок! Це школа по рубінню дирок, чи що це має бути? Я не розумію. На мені звоє зоокер автодор і кажуть, що мало дирок на дорозі. Ти! Як не можна накидати добре, як мене? Що на голову прийшов нахуй? Зупинися! Тихенько, Володя, скільки дирок ти зробив цього дня? Сьогодні, скільки ти дирок зробив? Я хочу зробити дирку! Бистро! Сказали хто? Шико! Ти нас просто всіх рвеш! Як ти мені тепер грати будеш, а? Чекай! А Руму не більше дирок того року зробив? Я вас нахрена тренував так? Ти що їх вчиш? Ти дебіл? Це уніформа! Закупляє мені спеціально! Урбаніст. Ви всі не урбаністи, ви попігіст. Тому що в них асфальт м'якший. В них легше робити, ну що ж ти не розумієш? Лише в них коней більше, і вони кільми це роблять, так? Та не шукайте відмазок. Боляче не вийдеться на вас. В мене є прекрасна ідея. Всі ці румуни, вони живуть біля мого дому в таборі. Давай я піду і просто тих всіх румунів з них дірок нароблю. О Боже, в мене колись серце за румунів. Я знаю, що нам робити, хлопці. Ми тепер робимо горби. Як це розумієте? Схуяли тут горб виявився! Ви чули, що сказала що вчитель? Що такий маленький? Ви чули, що сказала вчитель? Вчителька що сказала? Як? Бистро всім робити горби! Взяли і зробили горб! О, Боже! Цей горб мені нагадує груди! Я бачу цю можливість війти в цей гор! Стоп, спокійно, заспокойтеся. Дивіться, ми повинні бути послідовними. Якщо робимо горби, то робимо горби. Можна я це сфоткаю просто? У мене є своя група, там 3 підписника. Та твоїм підписникам байдуже на тебе. Ні, так і треба. Іди допоможи, стань більшим горбом хоча б, ну хоч щось зробити такого. Зараз сам собі лайк постав.
віддам всю свою славу просто в ім'я оцього. Ні. Ти по центру стай. Одною ногою на горб, іншою ногою на ямку. Ти будеш символізувати перехід від старого світу до нового. Альтер его, альтер мунді. Вставай. Да. Боже мій. Давай. Недостатня різниця. Ногу підніми. Вирішили створити геніальний бізнес і відкрити нічний ларьок на стадіоні. Кінець ідеї моєї. Добре, ми всі зрозуміли. Це був ключ, а тепер суть гри в тому, що ці панове по краях будуть озвучувати наші дії. Добре? Зроби тест. Наприклад, ось я, допустимо, беру отак, отак. Він чистить... Ні, звук видавай. Шик-шик-шик. Шик-шик-шик-шик. Шикарні зуби буду мати. Зрозуміли, так? Починаємо. Як ми починаємо? 5, 4, 3, 2, 1, імпро! Тепер кинеш ти за тести свого цього суфлера. Це не суфлер. Звучку свою, магнітофончик. За тести, давай. Він за тести. Ще раз. Що тут відбувається? Мені не подобається те, що вже давним-давно на стадіоні мав бути збудований ларьок. А в мене замість ларька сраний брезент. Що це таке? Ти хто такий? Заспокійся, чоловіч. Дивись. Я тут дещо маю. Це запальничка. Я тобі збираю цю дебільну борідку. Запальничка. Це електробритва ще краще. А, поламав електробритву. Все нормально. Коротше, завтра приїжджає президент. Ми не змогли добудувати. Але це мої кандидатурки два. Вони німі. Не дивись на них. Сам усліпиш. Коротше, брезентик просто, ну, коли будиночок не добудував. Ми ще зараз стадіон пофарбуємо зеленою фарбою. Все буде чіпуки. Що за рагулізм? Рухай його. За кого я відповідаю? Слухай. Не болить голова від твоїх внутрішніх діалогів. Ти розриваєшся. Ти розумієш, що я настільки злий, що мій внутрішній голос виривається назовні. Я максимально злий. Злий. Перепрошую. Ти чуєш це? Я чую все. Ликапець. Господи, як ти говориш закритим ротом. Так, давай постукай. Мені погано. А ти чуєш мої думки? Значить так! Зразу видно, чому ти не добудував! Ну, мав, грає з того, яке в нього мовчазне внутрішнє я. Ти почув мене! Та я прямо сраний Мел Гібсон! Давай постукай в ларьочок. Це музичний ларьок! Ти чуєш це? Я всередині чую. Йому подобається. Душе крутіше, братан! Братан, душе крутіше! Що тобі дати? Він хоче теж зайти. Хочеш зайти? Тут місце на одно. Дай мені що-небудь! Я даю.
Ой, йому шкода, що то не кем-четвірка. Ти чув мене? Дай мені кем-четвірку. Дуже радий, дуже радий, радий. Дай сірку. Куди сюди? Я був на перекурі зі своїм внутрішнім голосом. Я чув. Я от що пропоную. Ти стій тут, а ти йди сюди. А я буду тебе розрушити. Ом-ном-ном. Я харчуюся репом. Ам-ам-ам. Який смачний реп. Давай закуримо. Я буду читати репчик, а ти давай будеш курити. Ну давай, нічого собі, мені це на цюрі подобається. А є запальничка, а це мій райок. Ти розумієш, що тебе щось болить. Мене зараз болить бік. І мені, в мене трошки задишка і тахікардія. І буквально перед виступом мені коньяк допоміг позбавитися головного болю. Скажіть, будь ласка, а як ви зустріли свої 30 років? В якому стані ви зараз? Мені хочеться до психолога, але я маю тільки це. Знаєш, я зустрілюся на твоєму похороні походу. Походу. Добре, давайте... Ай, боляче. Скажіть мені... Добре, давайте так. Скажіть, будь ласка, якесь дуже абсурдне... Абсурдне... Болячка, якась абсурдна болячка, яка може бути в людини... Овер 30 років. Абсурдна! Про інсульт я думаю кожен день. Я хочу... Що? Абсульт. Абсульт? Абсульт. Абсульт? І так, ми зіграємо абсульт. Абсульт, добре. За що ми граємо? Абсульт. І про гру. Як ми починаємо абсульт? 5, 4, 3, 2, 1, інтро! Ні! Абсульт! Не так починається. Ми починаємо абсульт! 1, 2, 3, 4, 5, абсульт! Та ні, абсульт! Ах! Так що? 1, 2, 3, 4, 5, абсульт! Боже, мої олені, вставайте, вставайте. Нам діткам, нам дорослим розносити ще всякі хвороби. Цієї ночі. Назад сповільнено. О Боже, цієї ночі мені треба рознести хвороби всім старшим людям. Мої олені. Thank you.
абсульт! 5, 4, 3, 2, 1! Ім... Так, не! Імпро! Стоп! Вперед. Нормально. Не так! 1, 2, 3, 4, 5! Абсульт! Боже, о Боже, мої Оленчики, Оленчики, вставайте, нам час. Стоп! Скажіть мені, будь ласка, якийсь жанр фільму. Хорор. Добре. Хорор, трилер. Кого? О Боже! Ти перетворишся на зомбі! Моє лице прилипло! Давай, вставай! Що ти там бачив? Я бачив! Там чужі! Чужі! З кордону! З східного пробігали! А то хто? А то хто? О, Боже, там вже чужі з східного кордону! Що ти там бачив? Шапку вдівай, завтра Миколая! Стоп! Непогано. Проте, зараз я попрошу вас сказати мені місце, в якому надзвичайно радісно. Ліфт. Ліфт з дуже радісною музикою. Ви зараз продовжите це все в дуже радісному ліфті. А хор залишається. Радісний ліфт. Радісний хорор. Радісний хорор. Ти граєш радісний ліфт, а вони грають хорор. Так, я вдягаю цю шапку. Кусай мене, будь ласка, сюди. Хочеш з'їсти мій плащ? Будь ласка, забирай мій плащ. Миколая не буде! Як ти зайшла через двері ліфта? І ти вийшов. Такий великий ліфт? Боже! Це що? Семицвіт? Такий великий ліфт і тільки в семицвіті. Ходи сюди, ходи, ходи. Не бійся, не бійся. Не бійся, підійди сюди. Подивись тут. Стоп! Сорі, я не буду питати, просто хочу це побачити. Я хочу, щоб ви нарешті знайшли якусь ціль спільну. Але зробили це в сугубо шекспірівсько-драматичному театральному жанрі. Панове, ви коли-небудь хотіли вишню посеред ліфту? Довго думав. Вишню? Чи персик? А чи важливо це, панове? І там є кісточка одначе. Невже цей плід смачний настільки, щоб його в ліфті садити тут? А що важливо зараз, ти кажеш, мій юначе, що наче ми тут серед ліфту полягли разом? Можливо, умру одного дня я, але кісточка ця буде рости. Я хочу, щоб ви продовжили далі. Ми піднімаємо ще вище цей ліфт. І я хочу, щоб ви продовжили в оперному стилі. І зачепили суть української нації в вашому діалозі. Музика. Спершу музика. Мій Бобер. Речи.
речі, скажи мені, будь ласка, що найважливіше для чоловіка у момент, коли ним зацікавлена жінка? Не облитися ковдрою. Отже, день, коли Річі облився колою, момент, коли йому дуже подобалась жінка. Нехай так буде. Може, ми техніки зіграємо. Техніки зіграємо. Так. Добре, клас. Ви можете думати, що бути Річі – це просто. Ти можеш просто прийти, нагнати приколів, покрасувати всіх своїм торсом, закрити сішку і розказати про пару класних досвідів сексуального характеру. І ти всім зайдеш. Проте, коли Річі ніхто не бачить, Річі інший. Є інше життя людини, яку всі добре знають. Ну і десь так приблизно я втретє літав на місяць. Вау, Річ, ти такий класний, вау! А розкажи, як ти сомалійських піратів всіх убив? Ти вже чула цю історію, ну розкажу ще раз. Мене оточили вони всі. Так як зараз ти і інші дівчата. Які вийшли, це дуже добре. Так. І от вони оточили мене і всі кажуть, Річі, віддай нам гроші! Чи росте? Що? Я чув, що Річ іде до нас на майстерню. Не пізде! Фігме, блядь, думай, я це вип'ю, блядь, йобана ж вона! Шланга! Я все дякую, а це тобі. От тепер буде нормальне заняття. В місті з'явився новий хлопець. Це як його там? Руки, ноги, Річі. Що ти про нього почув? Слухай, ми чули, що він воював з якимись там піратами, не знаю. Не знаю, де зараз з'явились пірати, він в Одесі, певно, пішов. Він вже старий вже. Скільки, думаєш, йому років? Не знаю, коли там пірати були. А ще кажуть, що він міє сидіти на білому стільці. І все, тільки на білому? Так, будеш там. Дай цигарку. Який будеш? Та яка є. Кінь четверка. Я тут вашу розмову слухав. Слухав? О, боже. Так. Мати миловидне личко не означає не бути мужнім. Ти з Таїланду? Ми чули про тебе. Я знаю Річ. Ти знаєш Річі? І що ти нам про нього розкажеш? Це правда з піратами? Скільки ми років? Він міє сидіти на білому стільці? Так. Річі небезпечний чувак. Чувак? Він чувак? Так. Чувак. Я в армії. Армії? Які армії? Піратів сомалійських? Жіночі. Слухай, жіночі армії. І що він з ними робить? Він родить дітей їм і вирощує їх, і вони годують пірат? Найсильніших синів України. Патріотів. Як я був на занятті в Річі? Як ти це пережив? Ти ще живий? Іди сюди. Я звільнився з майстерні, сказав мамі, що я більше не її син. Розлучився з жінкою. Я піду за тебе на його заняття. Ти не зможеш. Ти не зможеш, він просто давить. Я прийшов і... Ростек! Я чую його голос. Він назвав мене чомусь... Ростек, я чую твій запах! Будь ласка! Сховай мене, не сховай!
окулярів бачу. Тепер я тебе ще краще бачу. Тобі так пасує. Ось ми і зустрілися, Річа. Хто така? Я бачився з цими двома. Вони збираються тебе вбити. Після цього я вийду. Ця тайлайська жінка спалила нас. Вона сказала Річі, що ми хочемо його вбити, звідки вона про це дізналась. Ми їй не сказали про це жодного слова. Десь щас у нас якась, не знаю, як це називається, витік інформації. Хлопці! Що? Я чув, що ви хочете вбити Річі. Це неправда, звідки ти чув? Ну хоча б покалічте, спробуй. Мені. Ти хочеш дійти до нашого клубу? Я знаю його слабке місце. О Боже. Він боїться Кока-Коли. Дуже добре, дякую тобі, сину, за цю інформацію. Я виліковую тебе, встань і йди. Наша задача дуже спростилась. Дивися, у нас тут позаду якось. Яку беремо, з цукром чи без? Давай таку і таку іншим раптом. Його на цукор щось, або так, не знаю. Нам треба дізнатися інформацію. Дві, будь ласка, кока-коли. Ой, Ларьо, відкривай. Я так і знав, що ви прийдете, хлопці. Ми чули, ти нас здала. Я мала. Тайландський хлопець. Я вірю, багато цього шляху. Ще з першої зустрічі. Давай кока-колу тоді по знижці. Звичайно, гроші вперед. По знижці. Гроші вперед. Я за двох дав. Решту мені. Нам з цукром і без цукру. З цукру. Без цукру йому. О, Ларьок. Боже, це Річі! Ларьок, тікай! Ми тебе не здамо! Річі, ми чули, ти не любиш кока-коли. Ой, тобто, привіт, як справа. Річі. Шановні, я перепрошую, але ви мене дещо ганьбите з моєю кицькою. Так що... Будь ласка, поясніть, чому Ларьок був, Ларька нема. Я прийшов кока-коли купити своєї улюбленої зеро. І бурду. І бурду. Це тепер наш Ларьок. Ти взагалі прийшов на чужу територію. Добре, річ. Ви тоді можете мені продати, чи що? Я не розумію. Та, по подвійній ціні. Річі, дозволь. Ви! Це Річі ми! Віддайте йому все, що він хоче, бо я за себе не ручаюся. Давай, може. Вам краще мою кицю не нервувати. Нам треба. А вона зараз буде не твоєю кицею. Так. Ні. Ні, тільки не це. Так, Річі, це тобі облизання живота, це смертельно від цієї кицьки, бо вона отруйний язик. Це так шпіо, ось твій гонорар. Давай, Річі. Що ти тепер? Монологуй. Друже. Життя складається часом так непередбачувано. Правду кажуть, шляхи Господні несповідані. Отак собі просто живеш, просто заводиш дівчат, коханок. І тут бац, і несподівано. Це був Матриган і ростить лоза! Внісно!